Крадіжки, пограбування, пожежі чи повені – надзвичайні події, з якими українці стикаються регулярно. Хто, щоправда, може життя прожити і жодного разу не відчути на собі ці неприємності, та щастить далеко не всім. Далі кілька історій. У самурая немає цілі, тільки шлях. Мудрий вчиться на чужих помилках, розумний на своїх, дурень не вчиться взагалі. Все нормально, я не граю з вами в приклади і притчі. Просто саме ці дві короткі фрази прийшли мені в голову, коли я прочитав історію житомирських бізнесменів, яких викрили правоохоронці. Бізнес, як ви вже зрозуміли, незаконний, а до чого тут приказки, зрозумієте далі. В Житомирі правоохоронці прикрили роботу чергового грального закладу. Традиційно під час таких операцій двері оперативникам та спецпризначенцям ніхто не відкриває, тому фінальна стадія операції виглядає без перебільшення феєрично. Всі лежим. Іскри, проблискові вогні на фоні, прямо таки новорічна феєрія. Втім, в гості прийшов не Дід Мороз. В залі справді була гральна апаратура, і помилки, кажуть поліції, бути не могло. Тут діє гральний зал. Були проведені обшуки в закладах, в них перебували як і відвідувачі, так і адміністрація та охорона даного закладу. Під час обшуків вилучено більше 150 одиниць оргтехніки та грошові кошти в розмірі приблизно 100 тисяч гривень. А тепер знову до приказок. Виявляється, ці зали вже закривала поліція, та ділки вирішили знову їх відкрити. Конспірацію посилили, встановили броньовані двері, але ні на чужих, ні на своїх помилках, як бачите, не навчилися. Чергове кримінальне провадження і, ймовірно, ще більший штраф. Далі ще одна новина з Житомира, цього разу від патрульної поліції. Почалося все з повідомлення про ДТП. Патрульні вирушили на оформлення. З'ясувалося, учасник автопригоди один – це водій ВАЗа. Чоловік злетів з дороги в кювет. Втім, одразу стало зрозуміло – слизька дорога тут ні до чого. Керманич ледь стояв на ногах і не заперечував, що дуже п'яний. Втім, вирішив, якщо ніхто не постраждав, то чого це поліцейські до нього чіпляються? Ви з'їхали в кювет, це ДТП, дорожня транспортна пригода. Я з'їхав сюди. В кювет? Подожди, це мої проблеми. Я стою. Є і повідомлення на спецлінію 102. Хорошо. Де вказують, що п'яний водій з'їхав в кювет? Да, п'яний водій, я да. П'яний. Я бачу. Да. Да. Хорошо. Це рахується дорожньою транспортною пригодою. Так. ДТП. Втім, і в драгер дути, і до лікарні їхати чоловік відмовився. Ви просто наїхали на мене. Ні, дивіться, я питаю, ви мені скажіть, чи так, чи ні? Ви наїхали будете на будете проходити, чи не будете? Я просто остановився. Я поняв. Ви сплю. Мені скажіть, або так, або ні. Я просто сплю. Я поняв. Будете проходити свідування лікаря? Та протокол за п'яне водіння – то не єдина проблема водія тієї ночі. Як з'ясували поліцейські, в салоні машини була не зареєстрована вогнепальна зброя, рушниця та набої до неї. А це вже кримінал і, можливе, покарання 3 роки реального ув'язнення. Так сталося, що і наступна коротка новина з Житомира про дуже вибухонебезпечну ДТП. На вулиці Чуднівській водій газовозу врізався в тролейбусну електроопору і вантажівка з цистерною перекинулась. Моторошну картину зафіксували камери спостереження. На щастя, вибуху не сталося. Втім, до повної ліквідації наслідків аварії довелося евакуювати жителів ближніх будинків. Працівниками Нацполіції перекрито рух та евакуйовано 12 жителів з 2 прилеглих житлових будинків. Для забезпечення пожежної безпеки від ДСНС залучено 12 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. І на фінал наша традиційна рубрика «Поліцейські затримують наркоділків». Мені іноді здається, що ці злочини настільки поширені, що правоохоронці просто схиляються над картою, тикають пальцем в випадковий підзвітний район, їдуть туди і обов'язково когось знаходять. Відпрацьовують, варто відзначити, затримують з вагомими доказами. Цього разу рулетка зупинилася на Миколаєві. Тут поліцейські звітують про затримання наркоділка з канабісом. Наркотик у рейтингу ВОЗ далеко не найнебезпечніший, а ООН взагалі виключила його зі списку небезпечних. І мова в першу чергу про лікувальний канабіс. Втім, партія коноплі, яку вилучили у 2 місцевих з Миколаєва, навряд чи для лікувальних цілей. Принаймні, в цьому переконані поліцейські. На зберігання канабісу на загальну суму понад 200 тисяч гривень. В ході обшуків поліцейські вилучили більше 2 кілограмів наркотичних засобів, які направлені на експертизу, за результатами якої чоловікам буде повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України.
Тим не менше, кримінальне провадження розпочали за статтею про зберігання наркотиків без мети збуту. Тобто, попередньо це не наркоторговці. Втім, зберігання коноплі в Україні досі не декриміналізоване, а тому чоловікам загрожує реальне покарання у вигляді ув'язнення аж до 3 років. Як бачите, в житті буває всяке. Я ж вірю, що усі причини подій перевірять, всі факти встановлять і покарають справді винних. При цьому хочу, аби раптом не покарали ні в чому невинних людей.